Зі 180 кілометрів ужгородських доріг комунальники обслуговують лише 130. На інші другорядні снігоочисна техніка не заїжджає. У день, коли позначка на градуснику нижче нуля, підприємству КШЕП необхідно 20 кубів суміші для посипання слизької дороги. Якщо ж снігу буде багато – вдвічі більше. Маємо на сьогоднішній день 87 тонн солі технічної, а також 350 метрів кубічних посипочних матеріалів. Це щебенева суміш. Ну, минулий рік приблизно до 50 тонн солі було використано, до 450-500 метрів кубічних посипочних матеріалів. Тобто запасів вистачить на місяць сніжної зими. Якщо ж холоди триматимуться довше, треба буде шукати гроші. Техніки в Ужгороді теж обмаль. Всього 15 одиниць. 4 трактори для всіх тротуарів міста, 2 грейдери для розчищення доріг та 2 навантажувачі. Закуплено декілька акумуляторів, невелику кількість зимової гуми на техніку. Тобто не можна сказати, що ми переобули автопарк. Стан бажає кращого. Сама молодша техніка 10 років, сама старша 20. В Ужгородському райавтодорі ситуація не краща. Це підприємство обслуговує 100 кілометрів державних доріг та 280 місцевих. Це втричі більше, ніж потрібно прибирати міським службам. Запасів солі та посипного матеріалу вистачить на 4-5 тижнів малосніжної зими. Найсутужніше з паливно-мастильними матеріалами. Їх вже зараз обмаль. Техніку востаннє закупали 8 років тому. З 19 машин замінити потрібно 70%. В автопарку є навіть справжні ветерани. Найстарше авто тут – 30-річний розкидувач піску. Цьому грейдеру для розчистки районних доріг цьогоріч 15, і він наймолодший з усіх. Та й ржаві деталі, гола гума та чималий пробіг ставлять під сумнів якість і швидкість його роботи взимку. Та найбільша проблема підприємства – кадри. На 3 одиниці техніки часом лише один працівник, якому доводиться працювати по 2 доби, бо заміни нема. Є 3 автогрейдери, є водій тільки на одному автогрейдеру. Навіть не є така техніка, що на тільки один водій. І то так, ну, коли треба робити, я тільки що і по 2 сутки працюю. А на всі останні, ну, мало бути хоча б мінімум 3 чоловіки, щоб кожну третю сутку. Зараз я можу закрити тільки 2 чоловіками, по 2 чоловіка на 1 одиницю, тобто був через сутки працювати. У Закарпатті є 11 філій облавтодору. Узимку вони повинні розчищати 2300 кілометрів доріг, з них 1100 державного значення. Сіллю запаслись, а от посипного матеріалу – недобір. З потрібних 18 тисяч кубів є лише 12. Бензину та солярки з 55 тонн, яких вистачає на 10 днів, на складах поки лише 40. А спеціальної техніки на ходу зі 182 одиниць – 145. Ще не всю підготували. Техніка не підготовлена, тому що на сьогоднішній день вона працює, ще йде асфальтування доріг. Закінчимо асфальтування доріг і буквально за неділю, півтора, ми підготуємо всю техніку до роботи в зимовий період. А поки техніку латають, а солі та бензину обмаль, усі сподівання лише на малосніжну й теплу зиму.